У Черкаській об'єднаній територіальній громаді не відбулись вибори сільського голови. На сьогоднішній день виходить, що нема подань, тобто нема в нас кандидатів депутати, нема кандидатів голови, про які голови можна казати, якщо подань нема. У Дніпрі пройшов щорічний фестиваль солдатської пісні «Афганський вітер». Хлопці пишуть пісні, публікують їх, їздять з концертами, і нам дуже приємно, що сьогодні на цей 19-й фестиваль приїхали хлопці-афганці, наші побратими з 12 областей України. Вибори голови Черкаської ОТГ, що на Дніпропетровщині, не відбулися 23 грудня. Відносно цієї об'єднаної громади у суботу та п'ятницю проходили слухання двох справ щодо законності Черкаської селищної виборчої комісії. 22 грудня ввечері у Дніпропетровському апеляційному адміністративному суді почали розглядати скаргу опозиційного блоку, яка стосується Черкаської об'єднаної територіальної громади. Для створення цієї ОТГ постановою Новомосковської виборчої комісії була організована Черкаська селищна виборча комісія. Партія «Опозиційний блок» позвалася до суду, щоб скасувати це рішення. Вони хотіли, щоб до складу комісії додали трьох їхніх представників. За словами представника позивача, відповідні подання про це були вчасно подані до Новомосковської виборчої комісії. Також «Опозиційний блок» хотів добитися визнання рішення про створення Черкаської виборчої комісії протиправним. Суд першої інстанції постановив не задовольняти цей позов. «Опозиційний блок» подав апеляцію, щоб скасувати перше рішення. На засідання відповідач не з'явився. Я хочу довести далі свою думку як позивача з даного питання. Шановні судові колеги, я хочу вам сказати, що ми вважаємо, що навіть ось це питання, там, чи це були якісь там поважні причини, чи там вони не поважні були, воно вже є другорядне, оскільки у комісії є обов'язок відповідно до норми закону забезпечити виборчий процес. А який голова комісії, чи яка комісія в якому складі щось невірно зробила, це вже питання другорядне по відношенню до вимог закону, які говорять, що якщо є подання, ти, будь ласка, прийми його і відповідно до подання сформуй комісію. Представник Новомосковської районної виборчої комісії Олександр Гарник каже, що така ситуація склалась через розформування попереднього складу Новомосковської виборчої комісії. Колишня голова не передала подання політичних партій на участь у Черкаській виборчій комісії, розповів Олександр Гарник. 30 листопада повинно відбутись перше засідання і створити Черкаську комісію. Тобто 30 листопада ми зібралися членами комісії на чолі з головою. Тобто 9 чоловік зібрали членів комісії, не було кворуму. Тобто, згідно закону, більшість від складу мають право складати присягу. Тобто більшість це 10 чоловік. Нас завжди збиралось 9 чоловік. Збирались 30-го, 1-го, 5-го збиралися. 5-го числа все було вскрито, тому що документи ми ж не могли навіть подивитися, які документи, печатки, можливо, були подання. На всі телефонні дзвінки ми проводили до голови, до всіх членів виборчої комісії, в тому числі і опозиційного блоку, дзвонили в присутності всіх членів, і це протокольно протокували, що дзвонили до маміної, дзвінки не відповідали, відключені. В телефонному режимі і 5-го, і 3-го числа повідомляли голову районної держадміністрації, письмово повідомляли, тобто ніяких відповідей, де знаходиться. Сейф вскрили, печатки нема, документів нема. Звернулись до органів поліції, повідомили голову районної ради, об'явили в розшук старого голову маміни. 14 числа був кворум, вже було 10 чоловік. Ми зібрали 14 числа о 10-й годині, склали присягу, розподілили обов'язки. Це перший протокол, перше засідання. І в цей же день провели друге засідання нашої комісії, був кворум, тобто повноваження є. Так як у нас документації не було, тобто подань не було, нічого не було, тому є згідно закону, діяли згідно закону. Якщо подання відсутні, то подання подає голова комісії за пропозицією членів комісії, які тут присутні. Всі подали пропозиції. Для роботи комісії, мінімальний склад комісії 9 чоловік, максимальний 18, тобто 18 чоловік. У нас 9 чоловік, 3 політичні партії, по 3 кандидата, які подали, тобто представлені 3 політичні партії в роботі Черкаської
селищної виборчої комісії. Колишня голова Новомосковської виборчої комісії Лариса Маміна на засіданні виступила свідком та сказала, що отримувала подання від партії щодо включення членів опозиційного блоку до Черкаської селищної виборчої комісії. Після цього склад Новомосковської районної виборчої комісії розформували. До 7 листопада 2018 року до 24 години був прийом подання від партій та фракцій. Я особисто 7 листопада 2018 року приймала всі подання від довірених осіб і голів осередків партії. Перші було зафіксовано все у журналі вхідної документації. Перші під номером 1 партія, я буду скорочена, Олега Ляшка. Під номером 1 і під номером 2 зафіксовано, під номером 3 і під номером 4 – БЮТ, під номером 5, під номером 6 – Самопоміч, під номером 9 і під номером 10 – БПП, під номером 11 і 12 – ОПОБЛОК, під номером 13-14 – це Народний фронт. 23 листопада мене поклали в лікарню. Я перебувала в лікарні до 4 грудня, але 3 грудня я знала, що мене завтра вже випишуть, бо мене лікарі не дозволяли мені підніматися. 3 грудня я поїхала в нашу районну адміністрацію, так я і передала у печатку, і все, що було в сейфі, у нас є акт, про це свідчить акт прийому передачі, першому заступнику Новомосковської районної адміністрації Чичиленко Юрію Олександровичу. Судді Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду вирішили частково задовольнити позов опозиційного блоку. Суд постановив апеляційну скаргу територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» в Новомосковському районі Дніпропетровської області задовольнити частково. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 18 грудня 2018 року скасувати. У задоволенні позову територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» в Новомосковському районі Дніпропетровської області до Новомосковської районної виборчої комісії Дніпропетровської області про визнання протиправного скасування постанови номер 2 від 14 грудня 2018 року та зобов'язання вчинити певні дії відмовити. Напередодні 21 грудня у цьому ж апеляційному суді розглядали ще одну апеляційну скаргу щодо Черкаської ОТГ. 15 грудня фізична особа Світлана Сунко звернулася до суду першої інстанції із позовною заявою до Новомосковської районної виборчої комісії, аби визнати протиправну постанову, якою створено Черкаську селищну виборчу комісію. 17 грудня суд задовольнив позов фізичної особи визнати протиправною, як і просив позивач, додавши опозиційний блок у якості третьої сторони та скасував постанову Новомосковської районної виборчої комісії. Через це Новомосковська виборча комісія звернулася до апеляційного суду, який відмінив перше рішення. Черкаська селищна виборча комісія змогла продовжувати працювати у наявному складі. Крім того, вибори не змогли провести через те, що Черкаську селищну виборчу комісію створили запізно. Підготуватись до голосування не встигли, каже Олександр Гарник. Ця Черкаська виборча комісія повинна приймати документи, заяви від кандидатів, хто хоче балотуватись кандидатами в депутати селищної ради і на голову. Тобто ця комісія приймає документи. Звичайно, вона, бачите, за вечір не зможе прийняти ці документи, віддрукувати бюлетні, створити і організувати роботу дільничих виборчих комісій, тобто створити виборчі округи. Тобто на сьогоднішній день виходить, що нема подань, тобто нема в нас кандидатів в депутати, нема кандидатів в голови. Тому про які голови можна казати, якщо подань нема. Як у цій ситуації, коли тоді вони будуть проведені, це буде рішення? Це вже буде рішення, ні, це буде рішення цієї Черкаської виборчої комісії. Анна Лукашук, Тетяна Загора, Павло Черненко. Новини 51-го.
У Новомосковську сталося ДТП, внаслідок якої одна людина загинула і троє травмовані. Аварія сталася в ніч проти 24 грудня. Йдеться у повідомленні Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Міцубісі «Ланцер» виїхав на зустрічну смугу та врізався у ВАЗ. Водій ВАЗу, 53-річний мешканець Новомосковська, загинув на місці. Рятувальники діставали його з пошкодженої автівки за допомогою спецзасобів. 51-річна пасажирка ВАЗу, водій та пасажирка міцубісі травмувалися, їх доставили до лікарні. Нині правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. У Дніпрі у Палаці культури «Шинник» пройшов щорічний фестиваль солдатської пісні «Афганський вітер». На ньому побували ветерани бойових дій в Афганістані, члени їх родин та родичі загиблих бійців. Учасники та відвідувачі фестивалю виконували пісні власного авторства та спілкувались. Фестиваль проводиться 19 років поспіль, розповів один з організаторів фестивалю Юрій Виноградов. Це пісні, написані хлопцями-афганцями під час служби в Афганістані та після повернення зі служби в Афганістані. Хлопці пишуть пісні, публікують їх, їздять з концертами, і нам дуже приємно, що сьогодні на цей 19-й фестиваль приїхали хлопці-афганці, наші побратими з 12 областей України. Чигиран і Афган, пусть земля буде пухом пацанам. Василь Дідук брав участь у бойових діях в Афганістані у 1979-1982 році. На фестивалі він виконував пісню під назвою «Караван». Розовіт від крові Афганістан. Караван, караван, караван. 30 років назад. 30 років тому в нашому місті пройшов перший з'їзд ветеранів Афганістану. І 30 років тому в цьому залі відбувся перший концерт. Це ще не був фестиваль, а тільки перший концерт афганської пісні. І на цій же сцені я сам 30 років назад співав саме цю пісню. Тому так і було вирішено. Концерт тривав 3 години та зібрав більше 1000 чоловік. Ольга Чекіна, Андрій Феченко, Богдан Антоненко. Новини 51-го.